Ми родина ткачуків. Перед вами цех із пошиву етно- та термоодягу. І зараз ми вам покажемо, як відбуваються ці процеси. Перед вами знаходиться розкрійний стіл та наше швейне обладнання. Я з Хмельниччини, Яна з Черкащини. Познайомилися в Києві і останніх років 5 проживали в Києві. Після закінчення школи я навчався в Національній академії СБУ, яка була в Києві. Потім проходив службу в регіональних підрозділах, в центральному апараті. Під час служби ми також відряджалися в зону ООС по своїх завданнях. Ну і після закінчення п'ятирічного контракту я вирішив продовжити розвиватися в напрямку IT-сфери. Проходив різні курси навчання по розробці, просуванню сайтів. Потім це плавно переросло в маркетинг. Перші місяці війни ми були на блокпості в Київській області. Потім займалися волонтерською діяльністю, допомогою жителям Київської області після того, як російські війська були відкинуті від Києва. Багато було сіл частково зруйнованих, багато де просто фізично ніхто не довозив ні ліки, ні їжу. Займалися такою роботою. Просто настав такий момент, коли чоловік казав, ми залишились без своїх робіт, і потрібно було рухатись далі, щось своє розпочинати. Спочатку зробили мінімальну робочу модель, тобто інтернет-магазин. На ньому ми дізналися особливості ринку, знали клієнта, знали, що людям важливо і яким має бути сам етноодяг для того, щоб він був потрібен. До етноодягу ми прийшли тим, що це наша історія, це наша культура. І якраз в той період Росія активно заперечувала, ну як і зараз заперечує, існування в принципі України, заперечує, що в нас є наша мова, наша культура, національність. І якраз етноодяг – це є один із елементів, що дійсно ми – це не частина якогось там великого народу, чи що вони собі уявляють. А це такий яскравий наочний приклад, який ми можемо бачити кожного дня, що це наше. Тому і вирішили зайнятися вишиванками. Ані я, ані дружина не мали справ, практики із пошивом будь-якого одягу. У дружини була побутова швейна машинка, але ні вона, ні я не маємо ніякої спеціальної освіти. Тому це досить новий, але разом з тим цікавий досвід. Ми намагаємося використовувати льон із бавовною, тому що тоді тканина йде м'якшою, краще носиться, легше відбувається процес обміну тепла, тому що сам льон він дуже щільний. Бавовна навпаки, вона йде м'яка, але вона не дозволяє передавати кольори та вона не має такої красивої текстури. Тому використовуємо льон із бавовною. В червні-липні тканини практично не було. Великий відсоток тканини – це був білоруський льон. Море закрилося, турецький, китайський трикотаж до нас також не плив. І був певний період, коли тканини практично не було. В нас в Україні, на Волині, Рівненщині є фабрики, які саме виготовляють домоткане полотно і льон. Ми стараємося підтримувати їх, частина є українська сировина, а там, де синтетика, то це привозна. Перед вами вже готовий виріб, сукня-вишиванка. Але для того, щоб вона стала вже такою, вона спочатку тканина попадає на розкроєчний стіл. На розкроєчному столі вирізаються фрагменти, потім вони заставляються в пантограф, де проходить вишивка. Центруємо і закладаємо. Так виглядає промислова вишивальна машинка. У нас вона 15-ниткова, тобто може одразу 15 різних кольорів наносити на поле вишивки. Заходимо в меню, вибираємо той візерунок, який буде вишиватися. Вибирається кольорова гама з наших наявних та відбувається саме позиціонування візерунку на полотні. І запускається сам процес.
він наноситься більше години. Бувають візерунки, які на таке полотно наносяться близько 4-5 годин. Тому це досить тривалий процес. Коли у нас вишиті усі деталі, які нам необхідні для кінцевого виробу, вони переходять саме до розкроювання. Розкроєння і подальшого пошиття. Для того, щоб зробити сукню, необхідно, щоб вона пройшла через кілька машинок. Перед вами прямострочна професійна швейна машинка. Також вона має пройти оверлок, він має ніж, він відрізає зайві елементи і зарублює краї. Тобто тут одночасно відбувається кілька операцій. Після того, як кожна деталь обрублюється та підшивається під параметри нашого готового виробу, на спеціальних манекенах кравецьких деталі викладається, зачіпляється голками, перевіряються усі розміри, після чого йде вже остаточне зшивання. Одним із напрямків нашої роботи є допомога нашим військовим. Ми, як ніхто, розуміємо, як це на холоді перебувати постійно ночами, і хотілося б трішки полегшити роботу наших військових, і тому ми зараз відшиваємо фліски. Це приміщення в кілька разів більше за попередні, в яких ми знаходилися. Воно буде спрямоване для пошиття військової форми флісу. Також от десь в цій зоні будуть плестися маскувальні сітки. Виробництво воно дає певні відходи, які ідеально підходять тонкі довгі смужки для маскувальних сіток. Яна розробляє нові візерунки. Як правило, це рослини, орнаменти. Також пробуємо більше поглиблюватися в історію, культуру, тому що кожен регіон має свою окрему вишивку, свої окремі візерунки. Зараз я працюю над розробкою орнаментів саме, щоб там був закладений зміст або ім'я людини зашифроване. Перед нами знаходяться наші сукні. Найбільше замовляють в нас саме сукні. Вони дуже гарно виглядають. Їх можна вдіти на будь-яку подію. Вони завжди актуальні. Найбільше зараз полюбляють кольори хакі, такі зелені, природні. От таку сукню в нас замовляли на весілля. Дівчина-волонтер, чоловік її військовий. І вона їм дуже сподобалась. Така ще була чоловіча теж сорочка. Схожа була пара. Найбільше в нас жінок, звичайно, замовників, але багато в нас військових, саме чоловіків, купують на подарунки своїм дружинам. У нас наші вишиванки замовляють в Америку, Польщу, Францію, Словаччину. Деякі естрадні артисти, які на фронті співають для наших захисників, то вони також замовляють і фотозвіти постійно дають. Це дуже приємно і надихає.